знаєте, у мене є один знайомий гарний. На жаль, я з ним познайомився пізно, але я думаю, знайомство буде тривати до того. Юрій Бубик. Так от він мені сказав, що я запам'ятав із його всього. Хто найбільше кричить, давай йому найбільше роботи. Шановний депутат Шамота, я вам пропоную сьогодні очолити ШЕД. Наскільки мені відомо, ви ніде не працюєте, це не буде заважати вашій депутатській діяльності. Очолюйте, будь ласка, сьогодні ШЕД, покажіть, як треба працювати всім. І ШЕД ми будемо намагатися зробити так, щоб ШЕД був найкращим підприємством в Україні. Очолюйте, будь ласка, я вас прошу. Чогось 5 років тому ви мені не пропонували. Нічого, тоді була інша. Я прошу вас. І я думаю, шановний депутат Шамота, скажіть мені, будь ласка, як мінімум це не чесно. Олександр, якщо ви, скажіть, я ж не перебивав вас. Якщо один із депутатів... А скажіть, будь ласка, що ви плануєте зробити з ШЕДом? Я вам сказав, я вас утримувач. Тендер на приватній структурі. Все, я вас. Що я пропоную зробити ШЕД? Я пропоную вам офіційно, очолити ШЕД. Послухайте, Олександр Федорович. Я вам пропоную. Питання. Якщо не хочете ви особисто очолити ШЕД, будь ласка, приведіть людину. Нашу ви оголосили. Шановний депутат Шамота, ще раз, щоб закрити цю тему. Вся ваша передвиборча кампанія будувалася. Та забудьте, ви вже про передвиборчу кампанію працюєтеся. Вся ваша передвиборча кампанія базувалася на критиці ШЕДу. Я вам пропоную, або ви, Лямшеду, поновив 13 чоловік через суд, яким ви рік в палки в колеса ставили. Або ви, або приведіть сьогодні людину. Поверну їм більше мільйона гривень, для того, щоб їм, вони отримали заробітну плату, Олександр Федорович. Коли ваша Інтранс, ОМС-23 не хотіли розплачувати по дебіторській заборгованості, Олександр Федорович. Не розказуйте мені про те, що я роблю. Я вам пропоную привезти людину, якщо самі не хочете, не хватає тями, приведіть людину, яка очолить.